що плита на другому поверсі застряла, з третього падала. Бачиш, спалена. А от, а ось знайти, я тобі покажу. Ось звідки вікна вон, бачиш? Ага. А оце наш шкаф купив зеркалами тут. Оці стінку, то бач, профілі оці, що залізли, то все, що від нього залишили. Так, поїхали, дівчина. Чому я злий? Що, розстроївся, так?